Звичайно, я знаю про цю проблему, і зараз я вас запевняю, що і президент, і уряд роблять все для того, щоб евакуювати їх звітом. Тут є проблема просто комунікації транспортної на сьогоднішній день, і це не так просто організувати. Це питання зараз, воно якраз і вимагається його вирішити. Я думаю, воно буде вирішено на найближчим часом. Просто щодо безпосередньо вирішення, це вже трошки за межами моєї компетенції, це я точно вам сказати можу.